Карантин у столиці послабили. Рівно опівдні на дороги Києва вийшов увесь рухомий склад наземного громадського транспорту. Тепер користуватися ним можна без спецпропусків, але треба дотримуватися ще певних правил. Яких саме і як реагують кияни та водії на відновлення роботи транспорту, розкаже Ірина Сеєвич. Вона зараз на зв'язку зі студією. Отже, Ірину, які вони ці оновлені маршрутки після 2 місяців карантину? Катю, розповім, але про все по черзі. Спершу ми перевірили, як працює власне електротранспорт, як працюють трамваї. Водії розповідають, що ще зранку впускали людей виключно по спецпропусках, а вже після 12-ї потрапити в транспорт могли всі охочі. Єдина вимога – люди мають бути у масках і бажано в рукавичках, а також кількість людей в салоні має бути не більшою, ніж кількість сидячих місць. Що нам розповідають водії, що насправді чекали відновлення роботи транспорту, попри те, що побоюються за своє здоров'я, адже багато працівників Київспастрансу – це люди, які є в зоні ризику, їм зазвичай більше 60 років. Однак, кажуть, дуже чекали відновлення роботи, бо це, в першу чергу, їхній прибуток. За що побоюються? Що якщо пасажирів почнуть впускати на всі двері трамваїв, то водіям буде важко контролювати кількість людей в салоні. Однак наразі, насправді, ми людей багато не помітили ні на зупинках, ні всередині в трамваях. Ми проїхали декілька зупинок і заходили тільки одиниці людей. Давайте послухаємо, що нам сказали працівники Київпастрансу з цього приводу. Кажуть, людина 60 плюс в зоні ризику. Мені 70 мінус, я думаю, що вже ні. Вчора було по пропусках і сьогодні зранку було по пропусках. Людей мало, тому що субота. А взагалі то, що відкрили, да, я дійсно доволен, приємно. Як зараз буде це працювати? Чи там тільки на сидячі місця людей? Так, да, тільки на сидячі місця, так, да, совершенно вірно. І тільки в масці? Так, да, безусловно. На маршрути вийшли і всі – трамваї, тролейбуси, автобуси, і комунальні, і приватні. Ціни на проїзд наразі не змінились з того, що ми помітили, але людей так само небагато на зупинках, можливо, через те, що сьогодні вихідний. Водії розповідають, що правила такі ж, як і в трамваях. Не більше людей має бути, ніж кількість сидячих місць, люди мають бути в масках. Давайте послухаємо, що нам сказали водії і пасажири. Вийшли на роботу, чого хвилюватися. Сидячі міста, свободні, маски є. Все окей, норми видержуються. Страшновато, ну що робити? Ми навіть раді, що відкрився, це вже тяжело. Чи зараз не страшно? Ні, ні. Як вам це спростить життя? Отлично. Я пенсіонер, нормально все. І працюю. І транспортники, і представники КМДА прогнозують, що навантаження на транспорт, власне, почнеться вже з понеділка, з робочого дня. І тому прогнозують, що можуть бути затори у столиці. Тому закликають містян без нагальної потреби не їздити нікуди і залишатися поки вдома. Катю.